Тема моєї дипломної роботи є визначення впливу температури спікання на мікроструктуру кераміки ітріалюмінієвого гранату з домішками самарію. Науковий керівник від кафедри – кандидат фізико-математичних наук Мацокін Дмитро Володимирович, а науковий керівник від Інституту монокристалів – доктор технічних наук Явецький Роман Павлович. Дана робота була присвячена отриманню та дослідженню прозорих керамічних матеріалів з високою здатністю до пропускання та низькими оптичними втратами. Ці керамічні зразки використовують у якості поглинача паразитних осциляцій для твердотільних неодимових лазерів. Практичні відомості. Ітріалюмінієвий гранат з домішками самарію відноситься до гранатів. Кристалічна сполука представляє собою кубічну елементарну комірку. Йонний радіус ітрію 89,3 пікометри. Йонний радіус самарію 96,4 пікометри, а параметр кристалічної градки складає 1,2 нанометри. На даному слайді ми можемо бачити кристалічну структуру. Оптичні властивості. Згідно останніх результатів наукових робіт, було виявлено, що коефіцієнт поглинання при довжині хвилі у 1064 нанометри ітріалюмінієвого гранату з домішками самарію складає 3,6 одиницю поділену на сантиметр. Це є довжиною хвилі генерації неодимового лазеру. На довжині хвилі 808 нанометрів, що коефіцієнт поглинання складає 0,1. Це є довжина хвилі накачки лазеру. Коефіцієнт гамма показує нам сприятливість до поглинання паразитних осциляцій. Як ми бачимо з порівняльної таблиці, він є найвищий безпосередньо у ітріалюмінієвого гранату з домішками самарію. Також тут зображений спектр поглинання відповідно до довжини хвилі. Застосування. Завдяки своїм властивостям, як вже було сказано вище, дана кераміка використовується в якості оболонки для твердотільних неодимових лазерів для компенсації паразитних коливань. На цьому слайді ми можемо бачити переваги профільного середовища. Зліва зображено середовище без додавання ітріалюмінієвого гранату з домішками самарію, а справа навпаки. Підвищення, які переваги? Це перш за все підвищення ККД за рахунок зменшення енергії накачки та збільшення корисної частини використаної енергії накачки. А також, як ми можемо побачити на цьому слайді, у профільному активованому середовищі моди локалізуються в центрі, паразитні моди. Приклад реалізації. На даному слайді ми можемо бачити безпосередньо вже готовий неодимовий лазер з покритим шаром ітріалюмінієвого гранату з домішками самарію. Метою роботи є дослідження впливу температури спікання на мікроструктуру та оптичні характеристики кераміки. Від оптичних характеристик кераміки та мікроструктури перш за все залежить пропускання і доцільність використання даної кераміки. Методика експерименту поділяється на декілька етапів. Перший етап – це підготування високодисперсійних сумішей. За основу були взяті комерційні порошки алюміній-2О3, ітрій-2О3 та самарій-2О3. Їх змішали за стехіометричним складом та дали високоенергетичному помелу в планетарному шаровому млині. Помел проходив протягом 10 годин, швидкість обертання диску – 140 обертів за хвилину. Після цього отриману суміш гранулювали шляхом перетирання через сито з розміром отворів 75 мікронів. Отримана суміш представила знімок фотопорошкових сумішей отриманих, представлено на даному слайді. Це вже суміш після помелу, і середній розмір її частинок дорівнює 500 нанометрів. Другий етап – це є пресування нанопорошків. Після того, як ми отримали нанопорошки, ми їх пресували у штапіками розміром 5,5 на 30 мм. Спочатку методом холодного одновісного пресування при тиску 50 мегапаскалів, а
в гідравлічному пресі, а вже потім піддавали ізостатичному пресуванню при тиску 200 мегапаскалів. Третій етап – це безпосередньо вакуумне спікання. Синтез кераміки проводили методом вакуумного спікання в печі з вольфрамовими нагрівачами. Температура спікання, діапазон температури спікання від 1700 градусів до 1800 з кроком зростання 25 градусів Цельсію. Час ізотермічної витримки складав 10 годин, і після спікання отримана кераміка була відполірована з обох боків та термічно протравлена при температурі в 1350 градусів Цельсію. На даному слайді ми можемо бачити отримані зразки кераміки при різних температурах. Безпосередньо отримані результати та дослідження отриманих зразків. За допомогою методів оптичної мікроскопії були зроблені знімки поверхні отриманих зразків, і за допомогою метода січних був підрахований середній розмір зерна, що складає 20-25 мікронів, в середньому від 20 до 25 мікронів, і практично не змінюється, тобто не залежить від температури спікання, окрім останнього зразка, що був синтезований при температурі 1800 градусів Цельсію. В останньому зразку спостерігається бімоїдальний розподіл зерен за розмірами в кераміці. Це пов'язане з різною енергією границь зерен за рахунок сегрегації іонів самарію по границях зерен. Тільки тут на слайді, перепрошую, моя помилка, температура спікання 1800 градусів, а не 1725. Після цього були отримані спектри пропускання за допомогою методів оптичної спектроскопії. Найкращий коефіцієнт пропускання показала кераміка, що була синтезована при температурі 1725 градусів Цельсію, як це видно з отриманого графіку. Енергодисперсійний аналіз цієї кераміки показав, що елементний склад кераміки всередині зерен і на межах зерен ідентичний, в межах похибки, а на межах сегрегацію домішок не виявлено, що свідчить про високу структурну однорідність цієї кераміки. Також були отримані коефіцієнти поглинання на довжині хвилі 1064 нанометри та 808 нанометрів, і безпосередньо отриманий коефіцієнт якості поглинання отриманих зразків. Тобто коефіцієнт поглинання при довжині хвилі генерації поділений на коефіцієнт хвилі при довжині хвилі накачки. І як ми бачимо з результатів, найкращим коефіцієнтом є 27,91, що спостерігається у кераміці, що була синтезована при температурі 1725 градусів Цельсію. Безпосередньо висновки. Вперше було досліджено вплив температури спікання на мікроструктуру та оптичні характеристики кераміки. Встановлено, що оптимальна температура спікання становить 1725 градусів Цельсію. Середній розмір зерна становить 20-25 мікронів та практично не залежить від температури спікання, окрім останнього зразка, у якому спостерігається бімоїдальний розподіл зерен за розміром. А також з підвищенням температури спікання відношення поглинання зменшується, що пов'язано з підвищенням оптичних втрат кераміці. Дякую за увагу. У мене все.